З 1 серпня в Україні діє заборона на продаж антибіотиків без рецепту. Для купівлі антибактеріальних препаратів потрібен електронний чи паперовий рецепт. Самолікування антибіотиками може бути небезпечним для здоров'я людини, запевняє сімейний лікар Дмитро Корольков. Деякі люди доходили до того, що приймали антибіотики, три антибіотики одночасно. Відповідно, це от якщо людина одним антибіотиком може вбити собі достатню кількість мікрофлори, то три антибіотика практично гарантовано дадуть серйозні ускладнення. Лікар наголошує, основна схема лікування більшості вірусних захворювань не передбачає застосування антибіотиків. Їх варто застосовувати лише у крайніх випадках, адже самолікування може закінчитись розладами. По суті, може закінчитись і алергічними реакціями, і різними міжлікарськими взаємодіями, порушенням мікрофлори, того ж самого кишківника, шкіри, дихальних шляхів. Люди часто прописують собі різні препарати самостійно, і саме цим вбивають свій імунітет. Тож ми вирушили до аптек, аби перевірити, чи дотримуються фармацевти вимоги відпускати антибіотики виключно за рецептом. З 7 відвіданих нами аптек різних мереж лише у 3 вимагали рецепт. У вас є максифлоксацин? Він є по рецепту ж. Антибіотики по рецепту. Ага. А це в тріаксон, якщо? Ну, всі антибіотики ж по рецепту з 1 августа. У більшості ж аптек придбати антибіотики без рецепту нам вдалося. У вас є максиклав? 125, так? Угу. 87-10. В одній з аптек ліки погодились продати, але з умови, що наступного разу ми завітаємо з рецептом від лікаря. 600, скільки там є? 625? 625, а рецепту рецепту немає. А ви без рецепту не продаєте? За контролем продажу антибіотиків по рецепту має слідкувати Державна служба лікарських засобів та Національна поліція, наголошує адвокат Олександр Коротченко. Заборона на продаж рецептурних ліків розповсюджується і на інтернет-магазини. Дійсно, сьогодні в Україні встановлена адміністративна відповідальність за продаж рецептурних препаратів. Як нам відомо, що антибіотики є саме рецептурними препаратами. Мінімальний штраф сьогодні становить 850 гривень, максимальний – 1700 гривень. Існує і така відповідальність, як передбачається позбавлення права займатися саме продажем лікарських засобів через аптеки. Медики наголошують, антибіотики не панацея, і лікуватись у холодну пору можна і треба без них. Треба багато пити, треба обов'язково зволожувати повітря, потрібно провітрювати приміщення. І останнє – це застосування звичайних жарознижуючих засобів. І попереджають, неконтрольований прийом антибіотиків у випадках, коли можна обійтись без них, може викликати звикання. І коли людині вже дійсно знадобиться приймати такі ліки, вони вже можуть не подіяти. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.